Нобелівська премія з медицини за відкриття та дослідження гепатиту С вирушає до американських вірусологів Гарві Альтера, Чарльза Райса і британця Майкла Гоутона. Вчені 1989-го виявили патоген цього вірусу. Він не належав до гепатитів А та Б, але викликав схожу хворобу. Відкриття вірусу гепатиту С дозволило створити тест системи, розробити нові препарати і врятувати мільйони життів. За даними ВООЗ, нині у світі гепатит С мають 71 мільйон людей. За свою роботу науковці отримують понад мільйон доларів. Завтра Нобелівський комітет оголосить переможця з фізики, у середу – з хімії, у четвер – з літератури, а в п'ятницю вручатимуть премію миру.